Громада міста Слов'янська понесла гірку втрату. 30 вересня на 82-му році життя після важкої хвороби пішов з життя багаторічний голова Товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, журналіст та відомий громадський діяч Володимир Федорович Савенко. Володимир Федорович був родом з Добропілля, мав 2 вищі освіти, за фахом агроном і журналіст. До Слов'янська його запросили на посаду відповідального редактора газети «Комуніст», потім «Вісті», де він пропрацював більше 30 років. Володимир Федорович був людиною небайдужою, щиро відносився до людей, був справжнім патріотом своєї держави. За значні особисті заслуги у становленні незалежної України, утвердженні її суверенітету та зміцненні міжнародного авторитету, вагомий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, культурно-освітній розвиток, активну громадсько-політичну діяльність, сумлінне та бездоганне служіння українському народу Володимира Савенко було нагороджено відзнакою президента України, ювілейною медаллю «25 років незалежності України». Члени Слов'янської міської організації Національної спілки журналістів у зв'язку зі смертю Володимира Федоровича висловлюють співчуття родині та близьким. Колектив телеканалу «С+» сумує та приєднується до жалоби.